У перших рядах глядачів – співак Олександр Рибак. Утім, від телефона йому відірватися важко. Тебе сьогодні виступлення нравиться? Или не нравится? Нормально. Я понял. Кто больше понравился, мальчики или девочки на сегодня? Девушки. А ты в своей жизни хоть раз был на стриптизе настоящий? Ой, нет, никогда. Я даже не знал, что такое. На відміну від скромного Сашка, досвідчений мачо Юрій Фальоса не приховує. На стриптиз...